У столиці визначили лауреатів 24-ї загальнонаціональної програми «Людина року 2019». На підсумковій прес-конференції побували і наші журналісти. Зокрема, дізнавалися, коли ж відбудеться урочиста церемонія нагородження. Натхнення перетворень – саме такий слоган був обраний для цьогорічної 24-ї загальнонаціональної програми «Людина року 2019». Майже чверть століття ця церемонія визначає кращих із кращих професіоналів у чотирьох напрямках. А це 17 національних номінацій та 6 міжнародних. Наши лауреаты и будущие обладатели титула – это знаковые люди нашего времени. Они действительно знаковые, потому что они показывают «делай, как я». Они достигают не просто хороших или выдающихся результатов, они делают это зачастую вопреки, а не благодаря. Лауреатів програми визначають шляхом експертного опитування. Остаточне рішення приймає Вища академічна рада програми. З кожним роком загальнонаціональна програма «Людина року» підвищує свій статус як дуже вагома складова формування в Україні структурованого громадянського суспільства. Дуже важливим пріоритетом є, я впевнений, що це повинно бути загальнодержавним стратегічним пріоритетом, це збереження нашого людського потенціалу. Кількість номінацій з року в рік збільшується. Вони доповнюються і модеруються в залежності від суспільного запиту. Громада повинна знати своїх героїв і не тільки спорту, бо вони відомі, да? А ті, хто найкраще управляє, які краще за всіх будує, там страхує людей чи допомагає людям. За 24 роки існування володарями почесного титулу стали 428 українців в національних номінаціях і 131 іноземець в міжнародних та спеціальних. Вручення премії «Людина року 2019» відбудеться 21 березня 2020 року в Національній опері України. Олена Халілова, Володимир Палій. Новини.